Харкові виявили колишнього бойовика самопроголошеної ДНР, який отримував виплати переселенця. Нічого себе. Чоловік переїхав жити в Харків, оформив грошову допомогу. Як виявилося, був він навідником гаубиці «Гвоздика». Проте це не завадило йому аж 3 роки отримувати кошти як внутрішньо переміщеній особі. Зрештою, правоохоронцям його вдалося затримати. Знадобилось їм теж 3 роки. Ну, але тепер Шахреєві загрожує до 8 років ув'язнення. Сподіваюсь, з повною конфіскацією майна.